Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Споживачі газу відтепер отримуватимуть не одну платіжку, а дві. В Україні відсьогодні блокують телеканали. З січня 2020 року споживачі газу отримуватимуть два рахунки. Один – за споживання газу, другий – за його доставку. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила виконувачка обов'язків комерційного директора «Миколаївгазу» Олена Лісова. Староста села Лимани Наталія Панашій отримала сьогодні дві платіжки – за споживання та доставку газу. Говорить, люди в селі не задоволені тим, що мають платити більше. За січень цього року я заплатила 205 кубів, 1003 гривні, 1340. Це за січень. От. Ну і транспортировка 210 гривень. Дивіться, в грудні в мене було 255 кубів, це 1296. От. У листопаді було 220 кубів, бо там холодно трошки то було, 1135 гривень. Труба в нас лежить. Люди купляли її самі у 2005-2004-2005 годах. Ми самі строїли цей газопровод. В Упорі вона там на год пізніше, а Лимани трошки раніше. Все робили, були свої кооперативи. За проект ми платили, за трубу платили, за підводи платили, за проекти хатні платили, ще за трубу будемо платити. З січня місяця всі споживачі отримують ще один рахуночок за доставку від оператора ГРМ. Тариф був узгоджений НКРЕКП і він складає до 1 липня 2020 року, він складає гривня 0,9, з ПДВ гривня 300, гривня 308. А з 1 липня 2020 року він буде складати гривню 62 з ПДВ. Ця оплата у нас є незмінною, вона щомісяця буде захищена вона від сезонних коливань, на неї немає ніякого економічного впливу. Взимку, коли споживачі значно збільшують використання газу, платіж за доставку залишається незмінним. Олена Лісова каже, гроші за доставку газу спрямовуватимуться на забезпечення безперебійної доставки газу до будинків, ремонт та реконструкцію газопроводів та обладнання. Оплата відповідно до умов типового договору проводиться до 20-го числа. Тобто щомісяця нам вже заключені договори з «Монолітом», з «Гірцем», ми друкуємо рахунки і розносимо їх споживачам. Так як ми трошки пізно отримали ці рахуночки, ми зараз їх розносимо. За доставку газу треба платити, навіть якщо ви не користовуєте його в окремі періоди. То, що виникають питання, якщо я літом не користуюся газом, і повинен чи потрібно платити. Споживачі повинні платити, так як можуть вони не платити тільки в тому випадку, якщо вони відключаться механічно від системи газопостачання на точці розподілу. Тоді вони мають право не платити за поставку. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві після наради у будівлі обласної державної адміністрації прийняли рішення щодо проведення заходів попередження поширення коронавірусу на території області. В першу чергу це стосується дезінфекції у громадському транспорті, яку потрібно проводити після кожного рейсу, сказав заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр охорони здоров'я України Олександр Ігнатенков. Для транспорту буде достатньо вологе прибирання з додаванням дезінфектанту, витерти поручні і на кінцевій зупинці стояти з закритим його і гріти, а відкрити і повітрити. Зробити вологе прибирання, витерти поручні ручки там, де могли люди торкатися, там, де могли чихати люди, летіти на вікна краплі слини. І не тільки хмини, протерти ганчір'ям моченим дезінфектантом, будь ласка, провітрив приміщення, поставив провітрив транспорт, салон і далі.
Позабирати своїх громадян з Китаю, де шириться коронавірус, хочуть Сполучені Штати, Франція та Німеччина. Для людей лаштують спеціальні літаки. Їхати чи ні, кожен вирішуватиме сам. Полишати Китай нікого не змушуватимуть. На тепер від пневмонії, яку спровокував новий коронавірус, там померла 81 людина. На лікарняних ліжках майже 3 тисячі. І більшість з них в Ухані. Звідки все і почалося? Подробиці у матеріалі колег з UA першого. Ось такий вигляд нині має китайське місто Ухань. Дороги контролюють військові. У місті почали зводити другу лікарню на 1500 місць. Закінчити будівництво мають менш як за тиждень. Першу ж на 1000 місць планують добудувати за 3 дні. Її почали зводити минулої п'ятниці. Китайські посадовці кажуть, новий коронавірус може передаватися від інфікованої людини, у якої симптоми ще не проявилися. На сьогодні профілактика епідемії та боротьба з нею в критичному стані. Дуже важливо зараз мобілізувати усі сили, щоб не дати інфекції поширюватися. Лише завдяки стабільному контролю усіх служб можна буде реалізувати заходи безпеки. Нині вчені намагаються створити антивірус. Для цього їм необхідно зрозуміти, чим цей штам відрізняється від попередніх. Кожен вірус має свої власні специфічні характеристики. Ми знаємо, що коронавіруси мутують, і зараз ми детально досліджуємо новий штам. Відмінність від попередніх відомих невелика, менш ніж 1%. Тому нам потрібен час, щоб зрозуміти, де саме вірус мутував. Ми зараз спостерігаємо, як він розвивається. Розробники з Центру системних досліджень та інженерінгу в Балтиморі створили онлайн-панель моніторингу поширення коронавірусу. Онлайн-мапа у реальному часі показує всі офіційно підтверджені випадки захворювання, а також летальні випадки. На панелі також відображені пацієнти, які видужали. Нині зареєстровано 43 випадки зараження за межами Китаю. 8 у Таїланді, 5 у США, по 4 в Австралії, Японії, Малайзії, Сингапурі і Тайвані. Ще по 3 у Франції та Південній Кореї. 2 у В'єтнамі та по 1 в Канаді та Непалі. Одужали 54 людини. Вірус почав ширитися на початку січня. Припускають, його джерелом став ринок, де продавали м'ясо диких тварин. Зокрема, людина могла заразитися від змій. Скорочення середнього та молодшого медичного персоналу на 56 людей у Миколаївському регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі. Про причини та наслідки дізнавалась Валентина Гурова. Мирослава Чумак нещодавно вийшла із декретної відпустки. До того 3 роки працювала у лікарні на посаді виховательки у дитячому відділенні. Жінка говорить, кількість місць у відділенні з 25 скорочується до 4. Разом з тим скорочують і її посаду. Розмови були до цього або готували, але нічого точного ми не знали. Особисто мене викликали до відділу кадрів і сказали, що ти потрапляєш під скорочення, тому що твоєї посади немає. Більше нічого тобі запропонувати не можемо. І все. Завідуюча дитячим відділенням Світлана Стригуль говорить, на сьогодні відділення розраховано на 25 ліжок. У зв'язку із тим, що протягом минулого року рівень захворюваності на туберкульоз знизився, на стаціонарі знаходиться значно менше дітей. У зв'язку з тим, що в нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми, вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах – вдома. Тобто, якщо порахувати, така кількість, як 10 дітей, цілковито можуть протягом року на тих 4 ліжках, які планується залишити у дитячому відділенні. 1 лютого виповниться 15 років, як Ольга Валігурова працює у фтизіопульмонологічному центрі санітаркою. Жінка на пенсії, говорить, шукатиме іншу роботу. Головна медсестра зібрала нас та все нам пояснила, що ми потрапляємо під скорочення. Ну, звичайно, боляче, прикро, але що зробиш, нічого не зробиш. Закривають приймальний покій, сказали все. Голова профспілкового комітету комунального некомерційного підприємства «Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр» Лариса Литвинчук говорить, скорочення відбувається відповідно до законодавства. За 3 місяці повідомили профспілку. Профспілка проводила роботу, на тім дивились, щоб не скорочували ті, хто не підлягає скороченню. За 2 місяці до скорочення, до самої дати, всі люди були повідомлені в письмовому віді під протоколи. Району філію Центру зайнятості про масове вивільнення медичного персоналу повідомили на початку січня поточного року. Розповісти скорочуваному персоналу про їх права та можливості фахівців Центру зайнятості не запрошували.
Ми бачимо, що там є медичні працівники середнього і, ну, середньої і нижчої ланки. От, да, знайти в місті Миколаїв відповідну роботу, можливо, буде проблемно. У них заклад специфічний, люди за шкідливі умови отримують певні доплати. Один до одного зарплату, можливо, всім не зможемо забезпечити, знайти роботу. Сьогодні штат Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру – 457 людей. У березні після скорочення залишиться 315. Кількість ліжкомісць із 350 скорочується до 250. На сьогоднішній день у нас працює середнього медичного персоналу 145 осіб. Після скорочення буде працювати 100. Молодшого персоналу зараз у нас 139, буде працювати 85. Ігор Поляков говорить, все відбувається в рамках реформування медичної галузі та зміни підходів до лікування туберкульозу. Відсутня необхідність в утриманні величезного закладу, який ви бачите, у нас величезний заклад, відсутня в цьому необхідність. Зараз іде реформування, перетворення диспансеру в комунальне підприємство. Начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв називає скорочення оптимізацією. Ми точно цим не займаємося. Це комунальне некомерційне підприємство. І вони зараз займаються своїми там справами. Це не управління охорони здоров'я займається там чи, ну, скорочення, нічого, може якась оптимізація ліжкового фонду чи ще щось, але це пов'язано з тим, наскільки заклад виконує ліжка день і таке інше, яка захворюваність сьогодні в нашій області і таке інше. Тому там є дуже важлива, дуже велика купа питань, які вирішує само підприємство. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Відсьогодні 23 українські телеканали супутникового телебачення закодують. За їх перегляд необхідно буде платити. Для чого це зробили та про які суми йдеться – далі у матеріалі. Тепер для деяких абонентів супутникового телебачення контент понад 20 українських телеканалів виглядає так. Олексій Норинський до кодування каналів підготувався заздалегідь. Супутнику тарілку встановив десь приблизно 5 років тому, але картинка змінилась. Відключаюсь від супутникового телебачення і я собі вже придбав приставку. Закодувати свій сигнал збираються 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна тощо. Кодування стосується лише супутникових операторів, які постачають технічний сигнал, тобто піратський, розповідає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. В перспективі це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Офіційні супутникові телевізійні оператори, їх в Україні два – це Viasat та Екстра ТВ, пропонують придбати декодер, який коштує близько 1000 гривень. Кількість доступних каналів та тариф залежить від обраного пакету. Кодування не стосується абонентів, які користуються приставками Т2, кабельним та інтернет-телебаченням. Зараз набуло популярності використання саме інтернету для того, щоб отримувати телевізійний сигнал. І я думаю, що це вихід для цих людей буде, бо зараз канали зв'язку дуже якісні, і тому ми можемо отримувати дуже якісний телевізійний сигнал, в тому числі навіть HD-сигнал. Тобто це вихід для цих людей буде так. Побачити перелік каналів, які закодують, можна на сайтах супутникових операторів та Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Загалом в Україні супутникове телебачення дивляться понад 4 мільйони абонентів, говорить Сергій Костинський. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відкрилася виставка «Free and Art», на якій представлені малюнки українського журналіста Романа Сущенка, якого майже 3 роки утримували в російській в'язниці за політично мотивованими звинуваченнями.
Історію Романа Сущенка журналіст Артем Куцелапський знає з інтернету. Чоловік говорить, коли дізнався, що виставка відбудеться у Миколаєві, вирішив, що має прийти. Ти приходиш і не можеш спочатку зрозуміти, а невже це намальовано в таких умовах, що це можливо, що людина, яка професійно не займалася, може це зробити. І думаєш про те, що які були перепони в нього, як там не хотіли росіяни, щоб взагалі щось виходило, що він якось сатисфакцію отримував, знаходячись за ґратами. Тому, звичайно, вражає. Дивишся на будь-який з цих пейзажів, ти відчуваєш, що тут вже майже нема людей. Тобто це така точка, з якою хочеться зачепитися і триматися в цьому світі, в цьому житті. Тобто, не дивлячись на несвободу, хочеться бути таким же свободним, як оце все вічне, що він зобразив. Весняний пейзаж – перша робота Романа, яку він намалював у в'язниці. Мій сусіда по камері намагався також малювати. І коли я побачив те, що він робить, я зрозумів, що чому я так не можу. І навіть краще трошки щось зробити. І, власне, був такий настрій, десь ностальгічний, і рука сама потягнулася за кульковою ручкою, знайшовся папір, і ось вийшов такий невеличкий весняний пейзаж. Роман Сущенко розповів, чому для презентації своїх робіт обрав саме Миколаїв. Тому що з ним пов'язані найкращі, найсвітліші мої спогади, спогади моєї родини. Тут я служив у військовій частині, в Соляних, і майже 6 років тут я жив, розвивався, розширював кругозір. Це надзвичайне місто, дуже креативне, дуже потужне, і в мене гарні спогади і про друзів, і про знайомих, ну і взагалі про те життя, це в 90-х роках було. На виставці представлена серія робіт «Машина для сина». 30 вересня 2016 року Роман Сущенко втратив можливість спілкуватися з сином. Єдиний вихід – писати листи. Коли ти втрачаєш цей зв'язок, коли синові 9 років, так, і це може тривати невідомо скільки, коли мені сказали спочатку 20, а потім 12, я собі додав, і виходить, що коли я мав повернутися, це вже доросла, повнолітня людина, на яку я там тільки шляхом листів міг спілкуватися, впливати якось, там обмінюватися думками. Це було надзвичайно важко, і я навіть всі ці думки відкидав. І тому я вийшов із ситуації таким шляхом, що я взяв, написав першого листа, намалював автомобіль. А насправді це одна з тем, на якій ми добре розумілися, ми відвідували автосалони, ми ходили по вулицям, дивилися на нові або вінтажні автівки, ну, якось обговорювали там ту чи іншу машину, якісь гаджети, якісь цифрові технології використані. Підтримати Романа Сущенка приїхала його дружина Анжела Сущенко. Насправді ці картини, вони маленькі, вони формату А4, бо там більше листок, не можна було йому, він не мав навіть більше. Організатор виставки В'ячеслав Сімченко говорить, хотіли донести до глядача, що під психологічним тиском та погрозами людина може залишатися людиною. Ідея цієї виставки, вона народилася сама собою. Це був настільки природній, органічний процес. І хочеться відзначити, що у всіх цих картинах дивовижна енергетика. Ми постаралися створити якийсь антураж, який передавав ті умови, в яких створювалися ці малюнки, ці картини, враховуючи, що вони видавалися підручними засобами. Виставка робіт українського журналіста відкрилася у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і творчості. Триватиме до середи, 29 січня. Роботи українського журналіста були виконані підручними засобами. Автор малював кульковими ручками, киселем, кетчупом, чаєм, лушпенням цибулі і соком буряка. Роман Сущенко розповів, що наступного року планує презентувати таку ж виставку в Європі. Головна мета – повернути українських політв'язнів додому. В Україну. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора.